Доброго ранку, в ефірі новини. За 1 600 000 гривень замінять дах у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями обрій, що в селі Дорожнє Вінницького району. Гроші на це безповоротно надав уряд Японії в рамках грантової програми «Кусаноне», а от демонструє старе покриття у центрі самотужки. Допомогти взялися працівники Вінницького вищого профучилища Департаменту поліції охорони. Чотирирічний Сергій Лисак перебуває на обліку Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями обрій. Чоловік розповідає, його улюблене заняття у закладі – поратися у парнику. Бур'яни з рубою, ну, горшки наповняю, як завжди. Ну, потім садимо. А що садите? Садимо, руколу садили. Потім капусту, що тоді садили. Таких, як Сергій, у центрі реабілітації обрій 30 людей. Тут вони отримують психологічну допомогу, займаються в майстернях, навчаються господарювати. Центр обрій є закладом, створеним як альтернатива інтернатним установам. Для того, щоб підтримати родини і щоб діти не потрапляли в інтернатні заклади, державою була розроблена така програма створення центрів денного перебування. Тобто 5 днів кожного дня зранку з 9 до 3 молоді люди, ми більше працюємо з молодими людьми, знаходяться в центрі реабілітації. У нас є свій транспорт, який доставляє також наших клієнтів. На будівлі центру, який більше 50 років, позначився не лише час, а й події вересня 2017-го, коли сталися вибухи на арсеналі боєприпасів. Та трагедія, яка була тут в Калинівці, неподалік від нас, вона також, на жаль, пошкодила покриття і пошкодила дах. І нам дуже приємно, що японське посольство погодилось профінансувати повністю будівництво нової криші. 1 600 000 гривень – таку суму надав японський уряд на ремонт даху у рамках програми «Кусаноне». А от демонтаж старого покриття у центрі здійснюють власними силами. Допомогти закладу взялися працівники Вінницького вищого профучилища Департаменту поліції охорони. У нашому житті дуже багато є так несправедливих речей, що, в принципі, треба десь допомагати людям, щоб люди розуміли, що влада і осторонь не стоїть. І, в принципі, я думаю, нічого поганого немає в тому, що люди в високих погонах, тут є і майори, і підполковники, і допомагають дітям. Я думаю, це нормальна річ в житті. Тобто, от що в нас виходить. Потихеньку валимо, а там будемо строїти. Роботи з заміни даху планують завершити до кінця тижня. Аліна Бабій, Олександр Базюк, новини ЮА Вінниця. У Вінниці у новому сквері на Оводова встановили колону Магдебурзькому праву. Символізуватиме вона здобуття Магдебурзького права Вінниці у 1640 році. Встановили її на місці, де раніше був розміщений постамент Козицького. Також тут встановили вуличні ліхтарі, лавки, сміттєві урни і облаштували тротуар. Окрім цього, будівельники завершують відновлювати старовинний декоративний паркан. Сьогодні о 14:00 до Вінниці завітає Євробус – автобус, що мандрує містами України, задля того, аби поширити інформацію про угоду, про асоціацію з Європейським Союзом та можливості, які відкриваються угоду для молоді, бізнесу, органів влади та усіх верств населення. Без черги та онлайн. З 19 травня заявки на оформлення електронного квитка прийматимуть через інтернет. Можливість отримати картку матимуть не тільки вінничани, але й усі українці. Послуга буде платною. Нагадаємо, 5 березня у приміщенні колишнього Нацбанку на Соборній 36 почали приймати заявки на муніципальну картку вінничанина. Пластикову картку, якою будемо платити за проїзд у транспорті. Комунальне підприємство «Вінниця Картсервіс» вже назбирало 33 тисячі заявок. Для непільгових категорій на підприємстві запустять можливість оформити картку через інтернет, розповів технічний директор «Вінниця Картсервіс» Олег Іванов. Вперше у Вінниці відбудеться благодійна еко-барахолка. Мета заходу – позбавитися непотрібних речей, аби врятувати життя. Адже усі гроші, виручені на барахолці, буде спрямовано на лікування юної Ірини Чепак із села Хоменки Шаргородського району. Восени минулого року дівчинка потрапила в аварію. Місце та час проведення еко-барахолки організатори поки не називають. Наразі ж пропонують небайдужим вінничанам принести речі, якими вони вже не користуються, втім, які мають гарний зовнішній вигляд, за адресою Соборна, 7. Прийом речей триватиме з понеділка по п'ятницю від 10 до 19, у суботу від 10 до 17 години. І тепер про погоду. На цю годину на території Вінниччини ясно, стовпчики термометрів фіксують 15 градусів тепла. В день до 20, вище нуля, опадів не очікується.
На цьому у мене все. Наступний випуск дивіться о 8:00. Не пропустіть.